шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме «Поділля-центр». На часі тема я, Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про електронне декларування. Що воно спростить для громадських активістів? Що дасть загалом для держави, власне, в контексті боротьби з корупцією? І чи справді складніше стане державному чиновнику декларувати свої доходи? Про це все сьогодні говоримо із нашим експертом. Та спочатку сюжет. 2 місяці з 15 серпня до середини жовтня. Саме стільки часу матимуть високопосадовці, аби задекларувати усе своє майно. Цього разу не від руки та на папері, а на спеціальному сайті Національного агентства з питань запобігання корупції, котрий і стане першою онлайн-базою усіх чиновницьких статків. Не лише будинки, зарплати та автівки. Вперше службовці декларуватимуть подарунки, незавершені об'єкти будівництва, коштовності, антикваріат та навіть дороге вбрання. А ще готівку – і ту, яка на банківських рахунках, і ту, що у сейфі. Доступ до декларації буде на протязі 24 годин. Ви можете зайти на публічну сторінку, набрати чи то прізвище. Якщо ви не будете знати прізвище, можна по регіону. Якщо ви не будете знати, в якому регіоні, значить, по першим буквам прізвище. Наші партнери настільки влучно розробили програму, що для звичайного користувача буде дуже легко знайти того суб'єкта, який вас зацікавить. І саме електронне декларування допоможе відрізнити ось цих осіб, які не чисті на руку, від осіб, які дійсно хочуть працювати чисто. Аби, як то кажуть, вивести на чисту воду нечистих на руку чиновників, за неправдиві відомості у декларації тепер передбачено суворішу відповідальність, окрім адміністративної, ще й кримінальну. Тож, якщо чиновник таки наважиться приховати майно вартістю понад 345 тисяч гривень, йому світитиме не лише відсторонення від посади, а й 2 роки за ґратами. Це, скажімо, створення таких правил, за яких чиновник побоїться взагалі думати про корупцію. На відміну від Державної фіскальної служби, яка до цього часу фактично перевіряла та паперові декларації, але, на жаль, фактично жодних якихось гучних справ по перевірці ми з вами не чули. Так? А НАЗК в цьому випадку буде куди ефективніше. Чому? Тому що до цієї бази даних тепер будете мати доступ ви, я, будь-хто, і ми зможемо звірити, а чи насправді ця перевірка проводилася. А з 2017 року електронне декларування стане обов'язковим для всіх державних службовців. Отже, сьогодні у нас у студії Тетяна Вікторівна Шкрипко, заступник керівника Департаменту фінансового контролю Національної агенції запобігання корупції. Доброго здоров'я, пані Тетяно. Добрий день. Хочу, аби ви розказали, чим... Що зміниться для державного чиновника буквально, ну, можемо сказати, вже за 10 днів у сфері декларування? Чи справді все так складно? Ні. Зараз я вас познайомлю з системою електронного декларування. Що це таке? Як ми саме зараз проводимо тренінги по всіх великих містах нашої держави. Ми їздимо спільно з нашими партнерами з програмою розвитку ООН в Україні, роздаємо флаєри, знайомимо і громадських, і посадових осіб, які вже повинні будуть заповнювати електронну декларацію, і знайомимо саме з самою декларацією. Давайте тоді все по порядку. Тобто електронна система декларування має 3 таких самих нагальних етапи. Це відкритість, це всебічність і відповідальність. Тобто стосовно відкритості, електронна система декларування буде впроваджена Національним агентством. Національне агентство буде держателем цього реєстру. Будь-яка особа зможе зайти в відповідний реєстр цілодобово
і дізнатися про ту чи іншу посадову особу, яка буде його цікавити. Тобто система продумана таким чином, що чи то по прізвищу, чи то по регіону, чи то по першим буквам прізвища можна знайти того чи іншого суб'єкта декларування, який буде цікавити. Щодо всебічності, ця декларація буде набагато об'ємніша. Вона буде складатися з 16 розділів, і кожний розділ буде присвячений тій чи іншій темі. Наприклад, на паперовому носії не було такої інформації щодо незавершеного будівництва. Станом вже на сьогодні нашою декларацією передбачений такий цілий розділ, і всі державні службовці зобов'язані будуть вказати цю інформацію. Тетяна Вікторівна, відповідно до законодавства, яке у нас діяло, якщо я не помиляюся, з 2011 року, всі декларації чиновників теоретично були доступні для громадськості. А ви, як експерт, як оцінюєте, скажімо, те, що було раніше? Чи справді ота доступність була? Ні, доступність була, тому що ці декларації були опубліковані на сайтах роботодавців. Тобто, приклад хочу навести вам. Якщо це стосується, наприклад, працівника обласної адміністрації, можна зайти на сайт адміністрації, переглянути будь-яку декларацію тої чи іншої посадової особи. Але це було незручно, тому що потрібно знати, де працює людина, ким працює людина, для того, щоб відкрити її декларацію. А потім ще на тому сайті знайти, де ж вона там схована. Так, але декларація не була настільки об'ємною. І не було всього того переліку інформації, який би давав, наприклад, вам, як журналістам, провести якесь своє журналістське розслідування. Тому ця декларація є дуже і дуже всебічною. І також третє – це відповідальність. Відповідальність буде не тільки адміністративна, як станом на сьогодні, але і кримінальна. Тобто це вже інший вид відповідальності, який мав би дисциплінувати наших чиновників. Він буде і дисциплінувати, і стимулювати не вносити неправдиві відомості. Тетяно Вікторівне, кого стосуватиметься цей закон? На кого він розповсюджуватиметься? Хто обов'язково відтепер має декларувати свої доходи і показувати їх публічно? Національне агентство прийняло першочергові нормативно-правові акти, які говорять про початок системи електронного декларування, а також про функціонування цього реєстру. Ці документи вже зареєстровані Міністерством юстиції та опубліковані в 22-му віснику, офіційному віснику України. Зараз вони вже будуть і виставлені на офіційному нашому сайті, тобто кожна особа, яка захоче познайомитись з ним і переглянути ці документи, вона зможе. Тож хочу зазначити, що початком роботи нашого сайту є 15 серпня 2016 року. В цьому документі сказано, що розбито два етапи подання електронних декларацій. Перший етап – це з 15 серпня протягом 60-денного терміну повинні будуть подати особи, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище в країні. Також особи, які займають посади з підвищеним та високим корупційним рівнем. Також службові особи, які відносяться до категорії А і Б, перша, третя категорія осіб місцевого самоврядування та судді, прокурори, слідчі. Тобто всі ці особи зобов'язані протягом 60-денного терміну подати декларації в електронному вигляді за 15 рік. Скажіть, будь ласка, за який термін, чи зразу з'явиться ця інформація, буде з'являтися після заповнення на тому сайті? Так, процедура насправді дуже гнучка, дуже проста. Особа, яка буде заповнювати ці декларації, може протягом всього цього 60-денного терміну заходити на сайт. Перше всього вона повинна зареєструватися
створити свій електронний кабінет, створити чернетку електронної декларації і заповнювати. Тобто впродовж 60 днів, да, тобто вона може сьогодні одну інформацію, один розділ заповнити, в неї немає інформації, щоб заповнити, наприклад, з приводу нерухомого житла якісь частини. Вона залишає цей розділ, переходить до іншого розділу, може повернутися чи в день, чи вночі, чи через день, чи через тиждень, чи через місяць навіть. Тобто ця чернетка зберігається щоразу. І коли вже особа, суб'єкт декларування впевнений, що він всю інформацію заніс, нічого абсолютно не забув. Там ще раз він повинен на останній сторінці ознайомитись з тим, що він несе відповідальність за внесення інформації в цю декларацію, ще раз підписує електронним ключем, і ця інформація автоматично йде до єдиного реєстру, і також копія цієї декларації йде на особову скриньку, яку вкаже суб'єкт декларування, на його пошту. І він зможе переглянути те, що він якби заповнив. Скажіть, будь ласка, чи не станеться так, як з нашим сайтом для вступників, що просто багато наших абітурієнтів були змушені вставати там серед ночі, о 2-3 годині ночі, або подати документи, чи не стане так з нашими деклараціями? Насправді, наша система вже пройшла декілька етапів тестування, і зараз є окремий сайт, на якому тестується, якби тренажер, на якому проходить тестування нашої додаткової програми. Тобто на сьогоднішній день всі суб'єкти декларування, не тільки ті, які зобов'язані будуть подати цю декларацію, але також і ви, як журналіст, як фізична особа, маєте змогу зайти, переглянути цю декларацію, зареєструватись спочатку, тоді зайти, переглянути, попробувати заповнити цю інформацію, декларацію, подивитись той об'єм і обсяг інформації, яка буде необхідна для декларанта, подати цю декларацію, але зразу хочу попередити, що вся інформація, яка вами буде внесена, буде знищена з введенням в дію вже офіційного реєстру. Скажіть, будь ласка, Тетяна Вікторівна, чому, на вашу думку, Україна, для України важливо ввести оцю систему декларування, нову систему? Це лише безвізовий закон? Це ні, лише це можливість однієї, отримати? Ні, угу. Це одна з однієї з умов для отримання безвізового режиму. Також надважливо сьогодні стає питання щодо нечесних державних службовців. Всі ми знаємо, що дуже багато людей живуть не по тим статкам, які отримують офіційно. Тобто в декларації декларують 50-60 тисяч гривень за рік і члени сім'ї плюс-мінус стільки ж, а живуть в шикарних будинках приватних, які не зазначені в декларації. Тобто попереднє законодавство, яке діє ще станом на сьогоднішній день, не передбачало внесення цієї інформації на паперовому носії. Зараз ця інформація вже повинна бути внесена та оприлюднена. І вона буде, скажімо так, званою нульовою декларацією, нульовим відліком. Цим реєстром він буде відкритий в доступі і зможуть користуватися не тільки фізичні особи, але і юридичні особи. Я маю на увазі уповноважені особи. Це і прокуратура, і НАБУ, адвокати. І інші, і адвокати, і журналісти. Ну, скажімо, це спростить журналістам теж їхні журналістські розслідування. Да. У нас часто траплялося так, що, журналісти провели певне розслідування, показали, що той чи інший посадовець забув вказати. Добре, вибачте, дякую, що ви нагадали, що в мене є ще одна автівка, я її внесу в декларацію. Зараз, що
буде слідувати за отакою забудькуватістю? Ну, забудьківість насамперед законодавством, яке чинне на сьогоднішній день, якщо людина не внесла ту чи іншу інформацію, Державна фіскальна служба направляє запити до суб'єкта і просить надати пояснення тієї чи іншої ситуації. Зараз з впровадженням електронної системи декларування буде передбачена відповідальність. Якщо сума недостовірних відомостей про майно, яка буде внесена в декларацію і не буде перевищувати 138 тисяч, це буде дисциплінарна відповідальність. Якщо ця сума буде перевищувати 138 тисяч до 345, це буде штраф до 43 тисяч. І, звісно, якщо ця сума буде перевищувати 345 тисяч, то це будуть значно вищі штрафи до 51 тисячі, а також, можливо, відповідальність до 2 років позбавлення волі. І, звичайно, що відсторонення від займаної посади на певний строк. Тетяна Вікторівна, я пропоную вам переглянути сюжет, як декларували свої доходи добровільно посадовці, навіть не посадовці, народні обранці, депутати Хмельницької міської ради цього року. Ми згадаємо разом з глядачами, а далі я попрошу вас прокоментувати. Безхатченки, мільйонери і бідняки – такі вони, депутати Хмельницької міської ради, за висновками активістів громадського руху «Чесно». У рамках своєї кампанії «Стеж за грошима» вони, аналізуючи декларації обранців про доходи та майно за минулий рік, склали відповідні рейтинги на бідніших і найбагатших. 11 депутатів міськради потрапили до рейтингу з назвою «Пустіть переночувати». Як виявилося, у них і в їхніх членів родин офіційно немає жодної житлової нерухомості. Більшість із таких безхатченків – це свободівці, а також представники від партії «За конкретні справи». Серед них навіть і відомий у Хмельницькому приватний підприємець Анатолій Супко. Зі всього рейтингу ми їх називаємо безхатченків. Погодився дати коментар і відповідно дав коментар лише Руслан Афійчук. Він сказав, що він живе в квартирі, яку він подарував сину, і тобто… От таким чином він попав в рейтинг безхатченків. Але з іншого боку, чому тоді він не вказав, що в його сина в декларації є в власності квартира? А ще з'ясувалося, що 9 обранців у буквальному сенсі живуть за межею бідності. Вони й опинилися у переліку найбідніших депутатів міської ради. Як ми його робили? Ми рахували кількість членів сім'ї декларанта, множили на прожитковий мінімум, і ми в рейтингу показали, які родини яких депутатів живуть за межею бідності виходить. Поява у цьому рейтингу депутата Анастасії Ярової, до прикладу, цілком зрозуміла. Вона студентка і усі її доходи за рік – 10,5 тисяч гривень. Це якраз сума її стипендії за 12 місяців. Інша справа – приватні підприємці, котрі, власне, й лідирують у переліку найбідніших. Серед таких і депутат – бізнесмен із 17-річним досвідом Олександр Скочеляс, який, згідно із поданою декларацією, не заробив торік жодної гривні. Той бізнес, який я, скажімо так, веду зараз, ще не отримують доходи, які інвестуються в кошти, але кошти були зароблені раніше. В зв'язку з тим, що я веду політичну діяльність, не за горами, там були часи правління партії регіонів, коли, як сказав сьогодні Олег Васильович, було страшно там оформляти щось на себе і можна було всього позбутися. Тому сьогодні ми маємо таку ситуацію, що можуть бути деякі там статки оформлені на батько, на матері, на дружині, на батьках дружини, можуть бути оформлені в інших країнах і так далі. Тут немає нічого такого скритого, скажімо так. Є якась нерухомість там оформлена, зароблена, яка там приносить доходи, там оренду, але це, вони не прямі мої доходи, це доходи членів моєї сім'ї. Дещо заможнішим від пана Скучеляса, однак також одним із найбідніших депутатів міськради виявився Ігор Мельничук. Офіційно працевлаштування моє завершилось в листопаді місяці, тому і на надходження були менші, скажімо так, не показали заповнений рік. І немає чого приховувати. Скажімо так, що людина заробила мільйон, це є мільйон. Там, якщо я заробив там 20 тисяч, скажімо так, воно і є, скажімо так, я заробив тисяч. Не маємо то, що маємо. А от із визначенням найбагатших, зазначає представник руху «Чесно», було значно простіше. Каже,
заможні особи ще до депутатства декларують свої доходи відкрито. Тому можна легко простежити, як саме зароблені їхні статки. Потрапили до цього списку переважно БППшники, а ще батьківщинівець та представник самопомочі. У нас є депутат, в якого там найбільший автопарк, він один з найбагатших, і він вказав там 8 транспортних засобів у нього в декларації. Погодився навіть дати коментар, в нього велика родина, там дійсно по декларації в нього 4 дітей, і він каже, ще батьки, тобто вони їздять всі на машинах, але вони на ньому оформлені. Тобто, ну також зрозуміло. Непогано, що люди заможні, і добре, що вони це декларують. Погано, якщо люди заможні, але не показують своїх статків. Отже, пані Тетяно, по суті, частина депутатів сказали чесно, я там працюю, ну, отримую фінансування або своє утримання своєї родини за допомогою там грантів, тому що я працюю або ж я викладаю. Інші от кажуть, що ну така була політична ситуація, тому все записано або ж на дружину, або ж на бабусю, або ж там на тітку чи на батьків, а на мені нічого немає. Відтепер. І людина є безхатьком, хоча всі, скажімо, в обласному центрі та й загалом в області, дехто відомий на всю Україну, але офіційно людина живе за мінімальну зарплату, а то й за нижчий, ніж прожитковий мінімум. Чи будуть зобов'язані відтепер депутати місцевого рівня декларувати свої доходи? Так. Можливо, я вам зараз надам інформацію з приводу того, що не змінилося порівняно з паперовою декларацією, і які новели є, і що змінилося. Перш за все, не змінилося це словосполучення членів сім'ї. Тобто, так і як і раніше, члени сім'ї повинні спільно проживати, мати спільний обут, лише побут, то тоді вони будуть зазначатися в електронній системі декларування. Але це стосовно не всіх розділів, тому що якщо стосується нерухомого майна, то там повинні бути зазначені абсолютно всі співвласники цього майна. Тобто вони можуть не проживати разом, не вести спільний побут, але зазначати вони будуть зобов'язані. Тобто в відсотковому відношенні. До прикладу, відношення. Депутат записав, подарував свою квартиру, в якій мешкає насправді, своєму синові. Чи він має вказувати цю квартиру? Чи якщо він буде безпосередньо керувати і контролювати це майно, то він буде зобов'язаний. Є цілий розділ, який буде присвячений бенефіціарній власності на майно. Тому, якщо він буде контролювати, отримати прибуток, він буде зобов'язаний це вказати. А як же? Які ще зміни чекають? Так, це ми говорили про те, що залишається незмінним і те, що змінюється. Також залишається незмінним це наступні подання декларацій, типи декларацій. Так, як і раніше, було 4 типи декларацій. Це коли посадова особа працює, виконує функції держави. Також, коли посадова особа є претендентом на посаду, вона буде подавати в обов'язковому порядку перед звільненням і після звільнення на наступний рік за попередній період. Тобто це залишається незмінним, воно є в чинному законодавстві і буде також. Також залишилось незмінним це повідомлення про відкриття валютного рахунку. Тільки повідомляють суб'єкти декларування в паперовому носії. Ми зараз доставляємо всіх зусиль, щоб це було в електронному вигляді і через електронний кабінет. Також залишилось ще однією незмінною це те, що роботодавці, які, в яких працюють їхні суб'єкти декларування, будуть перевіряти своєчасність подачі декларації і виявляти таких суб'єктів. В разі виявлення неподання декларації вони нас будуть повідомляти, і ми вже будемо згідно нашого закону про запобігання корупції з суб'єктами декларування працювати далі. Що змінилося? Ну, перш за все, це основна така зміна – це паперовий носій і електронний. Тобто
саме такий вагомий, на мою думку. Також те, що раніше здійснювала перевірку, це фіскальна служба, на сьогоднішній день будемо здійснювати ми, коли державний реєстр запрацює. І не будуть оприлюднюватися всі дані, які зараз в паперовому носії декларації оприлюднюються. Це дата народження, номер, податковий номер, серія паспорту. Тобто, по суті, і декларант теж захищений? Так, він теж трошки стає більш захищений. І сама велика така, скажімо, одна з новел – це те, що наші суб'єкти будуть нести не тільки адміністративну, але і кримінальну відповідальність. Однією ще з новел є це те, що суб'єкт декларування зможе подати виправлену декларацію на протязі 7-денного терміну з дня її основної декларації. Тобто це виключення, але воно ж все-таки законодавцем нашим передбачено. Тобто, по суті, якщо раптом подав, десь подивився в щось, все всяке буває, переглянув, десь уточнив дані, десь уточнив документацію, десь отримав той самий гонорар, який прийшов пізніше, має можливість казати. Так, це буде будь-яка помилка, яку він побачить або вніс завідомо, якби йому невідома була та інформація, і він чи вніс, чи не показав, не відобразив її в електронному вигляді, він буде мати змогу подати впродовж 7-денного терміну з дати подання декларації, виправлену декларацію. Також є ще одна з таких новел, це те, що Національне агентство буде здійснювати наступні види контролю. Це щодо своєчасності подання електронної декларації, щодо повноти і правильності її заповнення, а також арифметичного та логічного контролю. Самим таким значущим видом контролю чи видом перевірки – це буде повна перевірка декларації. І повна перевірка декларацій буде, знову ж таки, обов'язковою для осіб, які займають відповідальне або особливо відповідальне становище, відносяться до категорії А і Б, першої, третьої категорії місцевого самоврядування, слідчі, прокурори. Тобто вони будуть перевірятися в першу чергу. Також в першу чергу будуть перевірятися суб'єкти декларування, члени сімей, яких не нададуть інформацію для заповнення декларації. Тобто це теж буде підставою для повної перевірки декларації суб'єкта декларування. Також, якщо буде повідомлення, це може бути зі ЗМІ, це може бути викривач надати певне повідомлення, або якась будь-яка фізична особа, що його спосіб життя не відповідає задекларованим статкам. Так. Скажіть, будь ласка, якщо ж виявиться, що той чи інший посадовець, прокурор, суддя помилився, чи то свідомо, чи то випадково, скажімо так, на 1400. Що на нього чекатиме? Інформація, якщо ми говоримо про категорію А і Б, ми будемо зобов'язані здійснити повну перевірку декларації, і в разі такого встановлення Національне агентство сформує пакет документів, який буде направлятися за підслідністю або на Національного антикорупційного бюро або до прокуратури. Тобто в залежності від підслідності ми будемо їм надавати інформацію, так як ми, орган, який буде протидіяти цій корупції і здійснювати заходи на протидію цієї корупції, ми виявляємо факт, формуємо справу і передаємо за належністю. Штраф. Коли це адміністративний, коли це вже позбавлення волі? Все ж таки, напевно, залежить від суми і від того, чи умисно, чи ненавмисно, вмисно чи ненавмисно, це теж буде вже доводити під час слідства.
Тобто потрібно буде доводити, а чи не зайдемо в такому разі в постійні судові тяганини? Я, на мій погляд, мені здається, що все одно певний час потрібно буде для того, щоб довести ту чи іншу ситуацію в судовому порядку до логічного завершення, тому що ні НАБУ, ні ми не маємо право виносити якесь рішення. Тобто це все-таки буде через суд. І судова система в нас таким чином побудована, що теж потребує певного часу. Ну, і судова система в нас нині знаходиться в стадії реформування, так. І тут теж важко говорити. Скажіть, будь ласка, якщо поглянути на світовий досвід, інколи можна почути, що ні в Франції, ні в Німеччині немає тієї кримінальної відповідальності за неправильність декларування. Чи так це? І чому потрібна для України кримінальна відповідальність за неправильно заповнену декларацію? Ми вже з вами проговорили про те, що в нашого суспільства немає великої довіри до правоохоронних органів. І в зв'язку з цим ми і запроваджуємо електронну систему декларування, щоб вся ця інформація була оприлюднена до громадськості. Ми проговорили з вами про те, що високопосадовці мають статки, живуть в великих будинках, не декларують їх і не несуть за це ніякої відповідальності. Тобто законодавством раніше не було це передбачено. А щодо країн інших, ну, мені важко про це говорити, але я думаю, що там рівень свідомості чиновників значно відрізняється від рівня свідомості наших чиновників. Тобто, якщо за кордоном, скажімо, державного чиновника, представників ЗМІ, скажімо, викрали в неправдивості, людина сама пише заяву і звільняється. В нас для того, щоб самостійно написати заяву, ну, принаймні, значних високопосадовців, ну, я не пам'ятаю. Скажіть, будь ласка, відповідно до нині діючого законодавства і відповідно до тих змін, які, по суті, набудуть чинності, чи доведеться декларувати наявну вдома готівку, подарунки, бо часто трапляється і на рівні регіональному, що офіційно посадовець, чи то адвокат, чи то суддя, задекларував лише от свою зарплату, можливо, гонорар, можливо, якийсь додатковий дохід, який він отримав від викладацької діяльності, а навіть неозброєним оком, не суттєво приглядаючись, ти розумієш, що той дорогий годинник коштує десь щонайменше половину вартості офіційної зарплати. Так. Насправді це запитання задають в кожному обласному центрі, тому що це надцікаве питання, надважливе питання, яке стосується наших суб'єктів декларування. Звичайно, незначної частини, якоїсь зовсім невеликої, але все ж таки стосується. І хочу повідомити вам, що дійсно, цілий розділ буде присвячений стосовно грошових коштів. Це і подарунки. Подарунки обов'язково потрібно буде декларувати, якщо вони перевищують 5 мінімальних заробітних плат. Тобто в сумарному еквіваленті це 6090. Якщо це не у грошовій формі, то це буде сукупно за рік теж 5 мінімальних заробітних плат. Якщо ми говоримо про грошові кошти, готівку, то це буде в нас 50 мінімальних заробітних плат, тобто 60900. Також поряд з подарунками грошима потрібно буде декларувати і видатки та видатки, тобто всі видатки, які будуть перевищувати 50 мінімальних заробітних плат за одне придбання, потрібно буде декларувати їх. Нашим законом передбачено, законом про державну службу, передбачено, що
людина може працювати за сумісництвом, а саме це займатися викладацькою діяльністю, інструкторською. Це є, воно було, і звісно, що ці всі доходи вона повинна декларувати, також як і подарунки. А яким чином перевірятиметься ця інформація? Ну, це, мабуть, як на мене, найскладніший вид перевірки для тих, хто здійснюватиме цю перевірку декларації. Так, звичайно, це дуже цікаве питання. Дякую, що ви його мені поставили. В нас є такий інститут викривачів. Тобто, якщо ви як журналіст прийдете до якогось чиновника додому і сфотографуєте, умовно кажучи, картину, ікону, коштовність, яка в нього є, але він не зазначив в цій нульовій електронній декларації, зразу буде виникати запитання, а чому він її не відобразив, якщо він користується або володіє цією річчю. Тобто навіть картина, яка в нього є, і яку він не придбав, чи йому не подарували в 2015 році, а подарували в попередніх періодах, і він не знає її вартості, тобто оціночну вартість. Якщо він знає, він зазначає. Якщо він не знає, йому не треба йти і робити оціночну вартість, тобто він просто зазначає, що в нього таке є, такий статок є, він ним володіє. І наразі, якщо він через декілька років захоче його продати, він його продасть, і це вже буде приводом для розслідування? Ні, це не буде приводом для розслідування, це просто буде пояснювати, що в нього був об'єкт, він його продав, і за ці кошти він може придбати дещо інше, на його власний розсуд, скажімо так. Але знову ж тут таке запитання, чому він, якщо це був подарунок, то чому він його не декларував раніше, скажімо так, да? Тобто тут запитання одне тягне за собою, і вони насправді дуже цікаві, тому що нам в регіонах задавали такі питання, а якщо це якась іконка, яка була знайдена на горищі, залишена від бабусі, разом з тим вона може коштувати... Оціночної вартості немає, будь ласка, зазначайте, вас ніхто не обмежує в тому, ви можете зазначити, що у вас такий подарунок є, тобто якщо ви зайдете на сторінку, відповідну сторінку декларації електронної, ви побачите, що там можна будь-що зазначити, що у вас є. Навіть якщо, ми вже сміємося, звичайно, але теж такі запитання були. Якщо є штани зі стразами, які переважають вартістю більше, ніж 121 800, то їх теж потрібно декларувати. У нас наші чиновники, люди, які мають цікаві захоплення і інколи колекціонують дуже екстравагантні речі. Тому всі вони мають бути задекларовані. Так. Це нульова електронна декларація. Від цієї декларації в майбутньому буде залежати дуже багато. Чи зможе суб'єкт декларування користуватися в майбутньому тим чи іншим своїм майном, яким він володіє, чи ні. Тому що інститут викривачів, він зараз дуже буде сильно розвиватися, і, я думаю, дуже буде багато свідомих людей, які будуть нам повідомляти про ті чи інші правопорушення і спосіб життя. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи неправильно заповнена електронна декларація може стати перепоною для майбутніх мандрівок за кордон? Ні. Неправильно заповнена декларація, чинним законодавством не передбачено, що вона десь буде внесена в якісь реєстри і буде перепоною для зарубіжних мандрівок. Да. Єдине, що якщо людина буде притягнена до відповідальності, вона буде автоматично попадати в реєстр притягнутих людей до відповідальності за відповідний правочин. І тому це вже роботодавець буде тоді вирішувати, чи він зможе працювати з такою людиною, чи він не зможе. Тобто державний службовець, як вчора було зазначено, мені дуже так вслух воно врізало, що електронна система декларування захистить
чесного державного службовця. Тобто воно дійсно так, тому що для звичайного державного службовця ця електронна декларація може зайняти принаймні там, годину-дві для того, щоб познайомитись з нею і занести інформацію. В кожному розділі буде безліч підказок, як правильно її заповнити. Тобто на кожній сторінці коротка інструкція, як заповнити. Якщо людина не знає і не зрозуміло з цієї інформації, як заповнити, тобто там в кожному є бар'єр, коли потрібно заповнювати, і щодо подарунків, і щодо грошових коштів, щодо абсолютно до всього. Зверху там є таке зелене віконечко, і це віконечко, якщо на нього натиснути, воно приведе до інструкції з приводу заповнення того чи іншого. Тобто абсолютно все просто і прозоро. Так, також, крім того, якщо він не знайде тієї інформації, вспливає віконечко збоку, онлайн-консультація, тобто він зможе до нас написати, і ми йому тоді зможемо відповісти. Також, крім цього всього, що вже передбачено, на нашому сайті буде такий цілий розділ запитання-відповіді. Ми саме тим і займаємось з нашими партнерами, що їздимо по країні, збираємо найпоширеніші питання стосовно тих чи інших. Ми ґрунтуємо їх і надамо запитання-відповіді. Тобто, до речі, стосовно запитань і відповідей, яке найчастіше запитання ви отримуєте саме від державних службовців, від тих людей, хто, по суті, з 15 серпня мають розпочати здійснювати електронне декларування? Це подарунки, це грошові кошти, причому готівка. Не яких зберігаються в закладах, в установах, а ті, які в готівці. Це також об'єкти незавершеного будівництва, все, що стосується рухомого і нерухомого майна. Це найпоширеніше запитання. Що найбільше цікавить журналістів? Журналісти досить люди свідомі. Особливо перший тренінг у нас відбувся в Чернігові. Ще тоді не були опубліковані наші нормативно-правові акти, і було дуже багато запитань з приводу, як запрацює, коли запрацює, побачити саму цю електронну декларацію було цікаво. З цього приводу було безліч запитань. Було багато запитань, чи як ми будемо реагувати на інформацію, яку нам будуть надавати журналісти, чи вона буде врахована, чи вона буде підставою для проведення перевірки суб'єкта декларування. Тобто, це основні такі питання, які цікавлять, і я розумію. Куди звертатися журналістам, якщо вони знайшли невідповідність у способі життя того чи іншого чиновника і тому, що задекларовано? Ви звертаєтесь до Національного агентства з питань запобігання корупції. Тобто ви можете нам надіслати або письмове повідомлення, або на звичайному паперовому носії. І ми в обов'язковому порядку, це буде підставою для здійснення повної перевірки суб'єкта декларування. Навіть якщо інформація до нас надійде анонімно, ми говорили з колегами, що теж ця інформація буде виведена в окреме вікно, і відповідь на цю інформацію буде там зазначена. Чи не стануть такі дії своєрідним тиском на того чи іншого державного службовця, чи то чиновника, хтось, якийсь суддя, ухвалив рішення, яке не подобається стороні, яка програла. Анонімно надходить повідомлення, а ось цей суддя веде недоброчесний спосіб життя, або ж його доходи не відповідають його способу життя. Ви ж розумієте, що в залежності від інформації, яка буде наведена, тобто, можливо, і справді на сьогодні вже є таке, дуже багато звернень, хоча Національне агентство ще не запрацювало офіційно для всієї громадськості, тому що ще не введений електронний реєстр в повну дію. Ми вже отримуємо певні листи, певні звернення, і ми на них реагуємо. Тільки реагуємо, повідомляємо про те, що не працюємо, і в майбутньому ця інформація буде взята до уваги. Так як станом на сьогодні в Національному агентстві працює
біля 90 осіб, хоча штатна чисельність передбачає 311. Як ви знаєте, Національне агентство нещодавно тільки завершили конкурсний відбір всіх осіб, які хотіли працювати в Національному агентстві, вони подавали свої документи, проходили тестування, проходили співбесіди і зараз на стадії оформлення на роботу. Скажіть, тобто, по суті, на найближчих 2 місяці, від того моменту, як запрацює система в повному обсязі, ви вже маєте роботу? Так, звичайно. В разі того, якщо інформація не підтвердиться, чи чекає на заявника відповідальність? Так. Звичайно, якщо це буде стосуватися, скажімо так, незначна інформація і не приведе, власне, ні до якого суттєвого резонансної шкоди справи, для... і шкоди ні для суб'єкта декларування, то цей суб'єкт не буде нести ніяку відповідальність. Разом з тим, якщо поглянути на ситуацію, яка склалася в країні, чи можемо ми говорити, що оце законодавство, яке набуває чинності, ці механізми, які нині вже запропоновані законотворцями, напрацьовані механізми разом з міжнародними експертами, є затребуваними в державі? Чи готове наше суспільство до такого роду змін? Так. Я можу з впевненістю сказати, що готово, тому що ще раз наголошую, що звичайним державним службовцям немає ніяких перепон для заповнення відповідної інформації. Ми говоримо про невелику категорію людей, для яких будуть певні перепони. Декларуються видатки, якщо одноразовий видаток перевищує яку суму? 50 мінімальних заробітних плат. Розмір мінімальної заробітної плати встановлюється щорічно станом на 1 січня. Тобто, відповідно... На сьогоднішній день це 60 900. А чи потрібно декларувати доходи повнолітньої дитини? Якщо ми говоримо про Якщо вони відносяться до членів сім'ї, тобто ми можемо розглядати декілька варіантів повнолітньої дитини. Повнолітня дитина, яка проживає з вами разом, а також веде спільний побут, то тоді вона відноситься до членів родини. Якщо ця повнолітня людина не проживає з вами і не веде спільний побут, ви тоді, звісно, це вже окремий член сім'ї, не ваш член сім'ї. Тобто, і тоді не треба декларувати ці доходи. Скажіть, будь ласка, в нас трапляється і так, що той чи інший посадовець, це його особисте право, офіційно не проживає в шлюбі. Разом з тим, на його цивільну дружину зареєстровано половина, то є абсолютно все майно. Як в такому разі? Має чи не має декларувати статки? Якщо офіційно не проживають, але в шлюбі, вони зобов'язані декларувати. Якщо вони офіційно розлучені, але проживають, вони теж мають це надавати. Якщо посадовець скаже, що доведіть мені те, що... От з цією жінкою чи чоловіком. Ви ж розумієте, що в нас громадськість на сьогоднішній день дуже свідома. І в разі подачі неправдивої інформації він просто буде нести відповідну відповідальність. А я так розумію, що під час розлучення був сенс розлучуватись, да? Будь-яка особа може сфотографувати і довести, провести своє розслідування, навіть не потрібно закон бути... Закон про інформацію це не забороняє. Так. І надати нам цю інформацію, він просто буде нести відповідну відповідальність за це. Процес власне отримання інформації, чи для всіх вона буде доступною? Абсолютно, для будь-якого громадянина нашої держави або ж гості, скажімо, з іншої країни.
Електронна система декларування буде відкритою 24 години на добу. Так як ви знаєте, що в нашій країні вже є безліч відкритих реєстрів, і ви можете в будь-який момент зайти і переглянути, чи належить те чи інше майно якійсь особі. Да? Тобто вас разом не виникає. Разом з тим ми можемо ввести прізвище в ці відкриті реєстри і не знайти майна, а ні. Потім довгим пошуком виявити, що той чи інший об'єкт, відповідно до кого здійснюється те розслідування, чи то журналістське, або ж інформація шукається, є, по суті, реальним власником чи то досить відомої фірми, або ж підприємства. Ні, якогось. Насправді наша система таким чином розроблена, тобто наш ресурси. Наші партнери, які створювали дану систему, вони таким чином розробили її, що знайти інформацію можна або за прізвищем, або за першими буквами прізвища, або за територіальною якоюсь там приналежністю. Тобто дуже зручно шукати ту чи іншу особу. Разом з тим, яку інформацію треба внести самому, аби отримати інформацію? Прізвище. Лише прізвище. Лише прізвище. Пані Тетяно, наш час, по суті, завершується. Я би хотіла поставити вам ще одне запитання. Часто можна почути, що перед Україною нині стоять два виклики. Корупція і війна. На вашу думку, що більше підриває незалежність країни і її, власне, світлий шлях, майбутнє, перше чи і друге? Ви знаєте, це зовсім, на мій погляд, два протилежних таких гучних, два гучні проблеми. Проблеми, але не можу сказати, що вони залежать одна від одної. Якщо в нас буде подолана корупція, то тоді в нас буде вистачати видатків абсолютно на всі проблеми, які існують в нашій державі. Це і на дітей, це на людей похилого віку, це на всі транспортні проблеми, на автошляхи. І, звичайно, що війна – це дуже болісна проблема, яка приносить нам дуже багато втрат, дуже багато проблем. Ну і залежить, напевно, основне – це як ми будемо створювати захист нашої держави. Тобто, якщо ми подолаємо корупцію, то ми зможемо і достатньо фінансувати наших військовослужбовців, які будуть захищати нашу державу. Що ж, хочеться сподіватися, що справді оті всі хороші ідеї, ті прозорі механізми запрацюють в нашій країні і не буде, як з більшістю законодавства, коли 10 розумних голів сідає і пише хороший закон, а потім 20 інших розумних голів сідають і шукають, як той закон обійти, що ми все-таки будемо справді законослухняними і всі в нашій країні будуть рівні перед законом. Я дякую вам, я дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.